Єромонах Сильвестр демонструє авто, на якому чергуватиме добровільна пожежна дружина. Все дуже просто. Все тут виведено на панель для водія. Тут включається насос, включається генератор. Він водій і водночас командир групи. Пробували вже самі то все оборудовання підключати, заправлялися самі, показували, як все. Получається все, слава Богу. До складу добровільної пожежної дружини увійшли місцеві жителі та троє монахів. Полікарп 4 роки є ченцем Свято-Миколаївського монастиря. Каже, рятувати людей – відповідальна місія. Це якби один з наших, навіть, я б сказав, навіть послухів. В кожного може десь якесь от, таке от, є душевне таке підґрунтя, десь себе от. Десь щось когось спасти, комусь допомогти. Да? Співробітники держслужби із надзвичайних ситуацій передали добровольцям машину та інструменти. Громада допомогла зі спецодягом. Є вода, є мотопомпа, є насос, шланги. Все для тушіння пожеж. Є драбина. Найближча пожежна частина за 16 кілометрів від найвіддаленішого села. Тому добровільна бригада пришвидшить ліквідацію можливих займань. У нас є велика кількість луків, де є рослинність, у нас є ліси. І часто на фоні цього виникають пожежі. І створення такої пожежної команди вкрай необхідне в нашому окрузі. За 3 роки в даному Старостинському округу виникло близько 25 пожеж. І збитки, які склали близько 3 мільйонів гривень. Тому створенням цієї добровільної пожежної команди ми мінімізуємо ці збитки. Усі члени команди вже пройшли спеціальну підготовку, але ще будуть вдосконалювати навички, щоб правильно реагувати в критичній ситуації. Це пам'ятка архітектури національного значення, зокрема палац митрополита. Там всі перекриття 300-літньої давнини, очеретові, воно все сухе, ну, тобто ми ще й локально і для себе зацікавлені, тому що, щоб зберегти цю пам'ятку, одного вогнегасника може виявитися реально замало. Команда локалізуватиме пожежу в перші хвилини, доки до місця дістануться вогнеборці з більш серйозною технікою. На Волині це вже 105-та місцева пожежна дружина і перша повністю укомплектована з добровольців. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.